Понеділок, 22 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Майже 20 потужних вибухів за ніч. Як Дніпро та область пережили наймасовіший удар російських ракет та безпілотників? Тривожно в Білгороді. Росіяни повідомляють про вибухи і запеклі бої на кордоні. Втратив свій дім, але дав його іншим. У Дніпрі переселенець зі знищеного окупантами Маріуполя відкрив прихисток для біженців. Майже 20 потужних вибухів за ніч. Дніпро та область сьогодні прийняли основний удар російських ракет та безпілотників. Вдарили рашисти по рятувальній частині у Дніпровському районі. Там зруйновані 3 будівлі та знищено більше 20 одиниць техніки. Поранено ДСНСника. Його ушпиталили. Влучили і по приватному підприємству у Дніпрі. Внаслідок удару пошкоджено кілька будівель. Загалом нашим силам ППО над регіоном вдалося збити 15 ворожих дронів та 4 крилаті ракети. Найбільше під час нічної атаки дісталося Іларіонівській громаді. Окупанти вгатили по мирному селищу дронами та ракетами. Там пошкоджені будинки, дитсадок, адмінбудівля, магазини та приватні автівки. Є постраждалі. На місці прильотів побувала наша кореспондентка Софія Куценко. Повністю усіяні уламками шиферу та склом вулиці, потрощені будинки та налякані люди. Синельниківський район оговтується від однієї з найжорсткіших атак росіян. По мирному селищу Іларіонівської громади окупанти вгатили підступно вночі, скерували на нього дрони та ракети. Пані Ірина з донькою та чоловіком у момент удару спали вдома, аж вмить їхня затишна квартира на першому поверсі перетворилась на справжні руїни. Дитина, коли летів шахет, вона дуже спугалась, накрилась з головою. Це її врятувало. І оце вікно місці з гардиною було на ній. Вікон немає, дверей немає. Що робити, ми поки що не знаємо. Просто уві сні накрило меблями у власному ліжку і Тетяну Леонідівну. Лише дивом жінка не травмувалася. Під час тривог, каже, зазвичай ховається в укритті. І сьогодні просиділа там до другої ночі. А по відбою пішла спати у квартиру, що росіяни вдарять по їхньому селищу, не очікувала. Я услышала такой взрыв, я как закричу мужу: «Коля, Коля!» И вдруг падает эта полка. Но она упала, вот как она лежит, так она и упала. Я не знаю, как я не спросонка, я не поняла, що це упало? Навколо місця прильоту значно понівечені усі будівлі. Люди спільно з комунальниками усувають наслідки атаки. А ось цей будинок постраждав найбільше. Він прийняв на себе усю вибухову хвилю. Тут немає жодного вцілілого вікна та повністю знесений дах. Уламками ворожого залізяча навскрізь прошита квартира пана Анатолія. Вибух стався просто під вікнами його спальні. Як вони з дружиною залишилися неушкодженими і досі не розуміє, згадує, все сталося за лічені секунди. Якщо чесно, ми тоді нічого ще не поняли, що воно прийшло. Тоді до нас стрес був і все. Будемо заклеювати вікна на перше время, а потім будемо якось встановлювати, ремонти робити і так далі. Будемо жити далі, нікуди не будемо виїжджати. Ледь вижила цієї ночі пані Тетяна. Уламки, каже, летіли просто над її головою. Але в той момент про себе жінка не думала. Спишка бачила, таке щось красне, зарево велике. Я поняла, що це вибух. Я емоції до дитини і все. Зараз потроху прибирає квартиру, вже отримала і допомогу від волонтерів, аби закрити дах. Плівкою для вікон допомогли знайомі. Ремонт, каже, влетить у копієчку. Мені дах треба, бо дах у мене аварійний. Дві квартири, що найбільше, даха нема у мене. Вікон нема, з лудками повиносили. Це ми так їх просто наживили, поставляли, щоб забити. Загалом у селищі пошкоджено з десяток будинків. Це майже 130 квартир. Людям допомагає селищна рада та волонтери. Під час атаки обійшлося без жертв, проте є поранені. Один
Це люди з різних родин, дві жінки, вони постраждали, в них порізи, вони були відправлені в центральну лікарню, там їм була надана допомога. На даний час вони лікуються амбулаторно. Родинам, чиї квартири наразі непридатні до життя, запропонували тимчасові прихистки. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. Не лише Дніпропетровщину. Вночі окупанти атакували і Київщину. Наша ППО знищила майже усі повітряні цілі. Ситуація ж на фронті напружена. Ворог намагається просуватися на Донеччині. Наша Альбіна Гриненко із подробицями. Вночі окупанти атакували Україну з ворожої авіації. Випустили 16 ракет та 20 шахедів. Наша ППО збила 4 крилаті цілі та усі дрони. Також приземлили ворожий літак Су-35. Він впав на Херсонщині. Зокрема, у Києві знищили усі безпілотники. Там уламками понівечено СТО, домівки, дороги та автотранспорт. Постраждалих немає. Протягом нічної атаки 22 травня силами та засобами протиповітряної оборони знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 та 20 ударних дронів типу «Шахед». Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Минулої ж доби окупанти вкотре обстріляли Донеччину артилерією та фугасними авіабомбами. Під удари потрапили Авдіївка, Часів Яр, селища Нью-Йорк та Григоріївка. Внаслідок влучань загинули двоє чоловіків, ще шестеро людей постраждали. У них вогнепальні осколкові поранення голови, тулубу та кінцівок. Також понівечило приватні домівки, багатоповерхівки, підприємство та цивільну інфраструктуру. Атакували ракетами, артилерією та мінометами і Харківщину. У селі Циркуни крилатим залізячим розтрощило житловий будинок. Поранено чоловіка. У Вовчанську ворожими обстрілами понівечено 6 будинків та господарчі споруди. У Чугуєві пошкоджено будівлі двох баз відпочинку, катамарани та човни. У селищі Козача Лопань артобстрілом побило 2 будинки та автобус. Постраждали свійські тварини. А у Кам'янці біля свого дома на невідомому боєприпасі підірвався 61-річний чоловік. Його ушпиталили з пораненнями. Армія РФ завдала 75 ударів і по 16 населених пунктах Запорізької області. Гатили з авіації, дронів, реактивних систем та артилерії. Понівечені приватні домівки, господарчі споруди та автівки. Попередньо постраждалих немає. А от на фронті наші військові впевнено гатять ворогів. За минулу добу ЗСУ переробили на добриво понад 700 терористів. Знищили чимало рашистської техніки. Ворог не полишає спроби просуватися на Донеччині. Бої за Бахмут та Мар'їнку тривають. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Гучна бавовна на Білгородщині. Там проводить операцію «Легіон Свобода Росії», аби створити смугу безпеки для захисту цивільних українців. Про це заявив речник ГУР Андрій Юсов. Партизани вже заявили про захоплення кількох населених пунктів і просуваються далі. В українській розвідці наголошують, операцію проводять виключно росіяни. Що це страшне коїться? Що то, да? Що це? Я не знаю. І до уваги рідних військовополонених та зниклих безвісти. Завтра, 23 травня, до Дніпропетровщини завітає Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Зареєструватися на зустріч можна за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах. Погрожував підірвати гранату просто у магазині, а після влаштував бійку. Резонансне затримання у Дніпрі на Слобожанському проспекті. Очевидці разом із поліцією скрутили і затримали чоловіка з вибухівкою. Наразі з ним проводять слідчі дії. Мотив хулігана поки невідомий. 3000 доларів за непритягнення до кримінальної відповідальності. На хабарі попався заступник начальника одного з відділень поліції Дніпра. Гроші він отримав від крадійки, який за винагороду обіцяв закрити очі на злочин. Утім, не вийшло. Від прибуткової посади поліцейського відсторонили. Хабар вилучили та вже повідомили про підозру.
з різних куточків України, але з однаково болючими спогадами. У Дніпрі переселенець зі знищеного окупантами Маріуполя дав притулок іншим. Більше року його шелтер функціонує виключно завдяки волонтерській допомозі. За цей час дах над головою тут знайшли тисячі людей, які втекли від російських обстрілів та окупації. Наша Поліна Поломарчук із подробицями. Ось тут я, в принципі, і живу. Ось мої речі, ліжко та особисті речі. Матрац замість ліжка, а стільці виконують функцію шафи. Свою міні-кімнату нам показує 18-річний Андрій. Рік тому він евакуювався до Дніпра з Маріуполя. З речей лише кілька футболок та штанів. Його квартира згоріла від рук російських окупантів у перший день війни. Згадує, 24 лютого ночував у друзів. Тоді вже почали обстрілювати його район. Потім я дізнаюсь, що моєї квартири немає. Просто згоріла. Ноутбук згорів особистий. Багато речей. Ті дні хлопець згадує із жахом. У перший місяць повномасштабного вторгнення його забрали до російського ізолятора на перевірку. Взяли усі відбитки пальців. Де прописаний, хто ти, звідки і як. Відпустили нас, і я 40 кілометрів йшов до тітки пішки. Від бомбардувань та очікування смерті рятувалася Олена із Северодонецька. Разом з пухнастим ханом та двома маленькими сумками жінка виїхала до Дніпра. Это хан, настолько он вымучился этими всеми бомбежками, это и его в Северодонецке бомбили, он сразу же бросился под кровать. Жінка розповідає, по кілька днів сиділи у холодних підвалах без їжі та води. Про страшні дні під окупацією та постійні вибухи згадує зі сльозами на очах. Сипались бомби, як дощ. Ми сиділи в підвалі всім домом. Діти, пенсіонери, собаки, всі кричали від страху. Ніхто не їв від страху, тому що всі чекали смерті. Єдиний порятунок був – евакуація автобусами забитими людьми. У березні минулого року жінка змогла вибратися з міста. Зараз намагається почати життя з нуля. Я хочу поблагодарити нинішню адміністрацію за приют, за кришу над головою, за спокійний сон. У цьому шелтері мешкають 25 людей з гарячих точок України. Свої умовні кімнати вони облаштували в актових та спортивних залах. Живуть разом, сплять на матрацах, проте не скаржаться. На перший погляд, ця будівля навіть і не схожа на притулок. До 24 лютого тут був єврейсько-український культурний центр. Деякі тут приміщення пристосувати для проживання людей та робити їх більш комфортними. Ми поставили тут, є у нас і стиральна машинка, і про запас генераторів. Засновник цього шелтеру Євген Тузов. Чоловік на власному досвіді знає, що таке залишитися без житла та втратити усе. У рідному Маріуполі він допоміг вижити тисячам людей, які переховувалися у підвалі спорткомплексу. Ми намагалися вижити більш ніж 5,5 чи 6 тисяч людей. І усіх цих людей ми забезпечували під щільним мінометним, ракетним та бомбовими ударами. Аби вивезти родину до безпечного місця, ризикував власним життям. Особисто я проїхав до Запоріжжя 26 російських блокпостів. На кожному з них була перевірка. Якась дрібничка може на той момент стати останньою для тебе. Євген утримує шелтер завдяки допомозі друзів та знайомих. Небайдужі пропонують продукти, одяг та гроші. Але найзаповітніша мрія кожного тут – повернутися додому. І дуже хотілося б, щоб ця війна прекратилась. Усе знайоме було. Рідний район, рідні люди, знайомі. Сумую, звісно. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Перебої з водою у Синельниково через нестромлення насосних станцій водоканалу Дніпро-Західний Донбас у місті обмежили подачу питної. Вона частково відсутня на верхніх поверхах житлових будинків. Попередньо відновити постачання планують вже сьогодні, але роботи з запуску станцій можуть тривати і довше, попереджають у водоканалі.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі буде дощ із грозою. Синоптики прогнозують вдень 21 градус вище нуля, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, далі в ефірі дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі!